Ми знаходимося тут уже майже місяць. Ми знаходимося тут, на цьому місці, 24 години. Ми виходимо на свіже повітря тільки на декілька хвилин, щоб подихати свіжим повітрям. І постійно знаходимося тут, так як діти потребують постійної уваги і постійного догляду. Ми спимо, також ви бачите, в яких умовах майже не спимо. Тобто наш робочий день становить 24 години. Запад пытается расколоть наше общество, спекулируя на боевых потерях, на социально-экономических последствиях санкций. Коллективный Запад пытается расколоть наше общество, спекулируя на боевых потерях, на социально-экономических последствиях санкций, спровоцировать гражданское противостояние в России и, используя свою пятую колонну, стремиться к достижению своей цели. А цель одна, я уже говорил об этом, разрушение России.